З речами на вихід прокуратура Тернопілля заступилася за урядників облдержадміністрації. У заяві суд просили, цитую, усунути перешкоди в користуванні державним майном, адже активісти блокують роботу чиновників. Розгляд справи тривав 10 годин. По тому суддя зрештою ухвалив вимоги прокуратури задовольнити. Отож, відповідачі мусять звільнити приміщення облдержадміністрації. Постанова набуде чинності за 10 днів. Продовж цього часу сторони мають подати апеляцію. Протестувальники на цей сподіваються, заявили, що оскаржуватимуть рішення. Ми нічого не захоплювали, в принципі, ми нічого не збираємося звільняти. Тобто, ясна річ, в юридичній площині ми будемо подавати апеляцію і будемо далі перебувати, як і перебували депутати на громадському прийомі.